Пане Володимире, ось цікаві спекуляції зараз вбачаються в різних засобах масової інформації. Хотів би у вас напряму запитати, зважаючи на те, що ми пам'ятаємо, скільки вже разів, скільки ітерацій було новин про те, що Зеленський побив горщики, так би мовити, з Валерієм Федоровичем Залужним, а потім ми бачили, як вони тиснуть один одному руки, як Володимир Зеленський його вітає, як він його вітає в Верховній Раді, як йому аплодує. Чи насправді ми можемо говорити про якийсь розкол? Чи це просто чергова якась така качка, яку запустили в інформаційне поле України для того? А для чого? Як ви вважаєте? Ну, запустили не в інформаційне поле України. «Нью-Йорк Таймс» не для України пише. «Нью-Йорк Таймс», да, відомо, достатньо авторитетне видання. Воно пише для американської, ну і в широкому сенсі для глобальної аудиторії. Я думаю, що тут не справа не в тому, що вони запустили качку. Це клікбейт, те, що називають клікбейт. Такий яскравий заголовок, гучна сенсаційна тема, яка має привернути увагу читачів. Інша річ, що автор чи ну, той, хто вигадав цей заголовок, ну і взагалі, скажімо так, от такий от занадто драматичний зміст статті. Це мені нагадує те, що було в журналі «Тайм». Ну, це не зовсім відповідально, на мій погляд, тому що це не зовсім відповідає дійсності. І я поясню, чому я так стверджую. Я був не просто свідком. От я поруч був з Ігорем Жовквою, коли він висловив критичні зауваження щодо матеріалу видання «The Economist». І він навіть пояснив, зокрема, і в кулуарах, і от під час, скажімо так, свого виступу в етері. Ми були разом на одній програмі, обговорювали якраз статтю Залужного. Оцінки були, в принципі, позитивні. Але Ігор Жовква сказав, що ну, от, ефект статті, медійний, політичний ефект неоднозначний. І за його оцінками деякі наші партнери після появи статті телефонували з запитаннями, що, що таке, наскільки серйозна драматична ситуація на фронті і так далі. От справедливість критики в тому, що, в принципі, і Офісу Президента, і військовому керівництву на зовнішню аудиторію треба виступати одним голосом. Щоб не було, ну, умовно кажучи, стилістичних розбіжностей. Тому що розколу немає. І президент України Володимир Зеленський, і головнокомандувач Збройними силами України Валерій Залужний прагнуть перемоги. Вони прагнуть перемоги над ворогом. Зеленський багато робить і постійно акцентує увагу на політичній, економічній, військовій підтримці України. Залужний акцентував увагу в статті, він сказав про позиційну війну. І звернув увагу на те, чим нам можуть допомогти, що треба зробити. А автор статті в «Нью-Йорк Таймс» чомусь робить висновок про розкол. Розколу нема. Так, да, є, я б сказав, стилістичні розбіжності. Безумовно, можуть бути дискусії. Щодо оцінки ситуації на фронті, ну, оцінка про позиційну війну – це військова оцінка. В принципі, багато хто з експертів давно вже про це говорить. Але коли кажуть про розкол, розкол – це назва матеріалу «The Economist», це не назва колонки Залужного. Це журналісти от видання «Економіст» так сформулювали. І, наприклад, інший термін – позиційна війна. Не позиційна війна, а патова ситуація. Да, от патова ситуація в війні. Термін в NBC його використали. І Зеленський в одному з своїх виступів покритикував саме от ситуацію з патовою війною. Залужний каже про рівновагу сил. І про те, як вирватися з пастки позиційної війни. І він формулює, що треба зробити. Так що ось про що йдеться. Дискусії в керівництві можуть бути. Яким чином далі вести війну, які мають бути пріоритети і так далі. Але не йдеться про розкол. І якраз в питанні боротьби з Росією і в стратегії звільнення всіх окупованих територій є повна єдність між військовим і політичним керівництвом України.
Тобто це різне трактування одних і тих же дефініцій, іншими словами, розночтіння, як то кажуть. Те можуть бути певні дискусії щодо термінів, як от визначати нинішній стан війни, там акцентів, як треба краще було б сформулювати. Ну от Жов Ковешков, він стикнувся з тим, що, скажімо так, трошки ця стаття викликала емоційну реакцію деяких наших партнерів. Це його, от скажімо так, погляд. Він як дипломат, треба розуміти, він відповідає за міжнародну політику в офісі президента. Він безумовно акцентує увагу на таких більш акуратних, обережних термінах. А Залужний, коли писав цю колонку, я думаю, що він якраз, ну, як військовий, людина пряма, він висловлював військові формулювання для того, щоб привернути увагу наших партнерів до теми допомоги Україні. Що треба зробити для того, щоб нам допомогти. От тут є нюанси, але нема підстав казати про розкол. От термін розкол, він неправильний, і він скаже, от він якраз може принести певну шкоду, тому що він створює не зовсім адекватне уявлення про те, що зараз відбувається в керівництві України. Знову ж таки, пане Володимире, для того, аби закрити, як так би мовити, цей тренд, підсумовуючи і абстрагуючись від журналу «Таймс», від журналу «The Economist», зважаючи на те, що ви на власні очі бачили і чули стосунки різних президентів з різними головнокомандувачами України, з ваших інсайдів ніяких конфліктів немає. Ні, ну я безумовно, я ж не знаходжусь, я не можу оцінювати, як відбувається ситуація, скажімо так, там в стосунках особистих і так далі. Я не настільки близький, скажімо так, до цих людей, щоб стверджувати там, який стан відносин між ними. Але от ви наводили дані там не тільки фото, ну є фото дійсно. От, до речі, зараз теж в соціальних сетях і в соціальних мережах і в засобах масової інформації теж публікують фото Зеленського з Залужним. Є головне, держава активна, ефективна веде боротьбу з російською армією. Ми бачимо, що весь час цієї війни Зеленський, Залужний, вони поруч. Залужний був призначений Зеленським, я нагадаю. Зеленським був призначений приблизно за рік перед війною. І багато хто з експертів каже, що це одне з найкращих кадрових рішень президента. І також було багато публікацій, які свідчили про те, що Зеленський дає, скажімо так, достатньо великий простір військовим для планування, здійснення військових операцій. Це їх компетенція, це їх відповідальність. Да, є деякі кадрові рішення. От Прохоренка згадали, були там, поміняли керівника територіальної оборони. І, в принципі, це відбувається. Там деяких інших генералів теж поміняли. Це нормально. На війні, як і взагалі в державній політиці, от у нас міністр оборони нещодавно поміняли. Це нормальна річ. Але ми бачимо, Залужний залишається на своїй позиції, Залужний відповідає, як і ключові фігури війни, там Сирський, Буданов і так далі. Значить, є довіра президента до них. Тому я й кажу, нема розколу. Ми бачимо по конкретних діях, по тому, як здійснюється робота керівництва, ставка, воєнний кабінет і так далі. Якщо б виникнув серйозний розкол між військовим і політичним керівництвом, ну точно тоді б відбулися кадрові рішення. Точно. Цього немає. А значить, да, можуть бути дискусії певні, там можуть бути якісь, можливо, неузгодженості в інформаційній, скажімо так, подачі деяких матеріалів. Це таке буває. Да, але розколу немає. От це головне. Ну, чого так довго підвожу, пане Володимире, хочу справді завершити на цьому і підбити підсумки, кому найбільше вигідно, мені здається, очевидно, у цій ситуації конфлікт між нашим президентом, Верховним головнокомандувачем та головнокомандувачем Генштабу Збройних сил України. Вбачаючи і пам'ятаючи те, що писали раніше, які статті публікувалися, в тому числі і в американських ЗМІ, і пам'ятаючи, що тут
до того дотичні іноді кошти держави-ворога України. Як ви вважаєте, чи є якесь відсоткове співвідношення і скільки відсотків дасте на те, що тут має свою руку Кремль, до прикладу? Дивіться, це, знаєте, спокусливо сказати, оце Кремль, вони там купили журналіста, або там заплатили редактору. Ну, я вам скажу так, у нас таке відбувалося час від часу в деяких виданнях свого часу, таке там в Росії сплош і рядом, і то, скажімо так, там, якщо це не контролюється владою. Росія, до речі, да, вона активно користується інструментами політичної корупції. Були дані, до речі, спецслужб, західних спецслужб деяких європейських країн, які засвідчили публікації минулого року по Європі. Да, є розслідування Bellingcat. Bellingcat – відома організація журналістських розслідувань, які багато зробили важливих відкриттів от по MH17, які потім на суді фігурували, які якраз і підтвердили причетність Росії. Так вони от виявили декілька сот публічних фігур, політиків, громадських діячів, журналістів, які були корумповані Росією. А можливо, їх і більше. Ну, є відомі факти, коли публічно це робилося, там колишній канцлер ФРН Шрьодер або колишній прем'єр-міністр Франції там на роботі за великі гроші в Росії і тому подібне. По Нью-Йорк Таймс. Я все ж таки не думаю, що тут російські гроші. Видання дуже авторитетне. Видання близьке Демократичної партії США. Це не зливний бачок. От по деяких американських виданнях, от у мене є сумніви, там от є підозри великі. Тут, я думаю, скоріше за все клікбейт. От бажання створити сенсаційну тему. Це, на жаль, є тенденція в певних західних виданнях. Вони бачать, да, складний зараз драматичний етап війни. Стало модним писати про тему корупції в Україні. Ну, вона у нас була завжди, але активізувалася боротьба з корупцією зараз. І це визнається, наприклад, нашими європейськими і американськими партнерами. Але модно про це писати. От і Тайм про це написав, тому що тема обговорюється, тому про це будуть читати. От і тут війна, стаття Залужного, вирішили, що називається, роздути цю тему, зробити з мухи слона. Але я не думаю, що все ж таки тут російський слід є. Хоча я б на 100% я б це не гарантував. Тут я думаю, що редакції треба розібратися, чому самі такі акценти були зроблені. Але що я точно можу сказати, і це підтверджується нашими і спецслужбами, і журналістами, які працюють в контрпропаганді проти Росії. Ще минулого року, влітку, Росія вперше почала інформаційну кампанію, де головною тезою була якраз тема розколу, тема конфлікту між Залужним і Зеленським. Рік тому, влітку минулого року. Потім вони декілька разів намагалися повторити цю тему. От чому я кажу про безвідповідальність таких заголовків, тому що вони якраз вписуються в цей російський наратив. Можливо, цей американський журналіст цього не знав, тому так от вирішив погратися в цю тему, красиво, так яскраво, але, на жаль, безвідповідальна, тому що дійсно це відповідає російським інтересам. Ну, трішки поговорили про цю тематику, пропоную рухатись далі до політичних ситуацій історії світу. Блінкен завтра має відвідати Туреччину. Інформацію про візит держсекретаря США підтвердили у Стамбулі. У короткому повідомленні турецьке МЗС зазначило, Блінкен проведе переговори, під час яких, цитую, передбачається обмін думками щодо ситуації в Газі, регіональних питань та двосторонніх відносин. Нагадаю, Туреччина підтримує Палестину у війні на Близькому Сході. Президент країни Реджеп Ердоган напередодні заявив про те, що розірвав контакти з прем'єр-міністром Ізраїлю Бініаміном Нетаньяху через війну у секторі Гази. Напередодні Блінкен був у Йорданії. Під час суботньої зустрічі з ключовими лідерами країн Близького Сходу він знову висловився проти припинення вогню в секторі Гази, бо, на думку США, це призведе до того, що Хамас зможе перегрупуватися і знову атакувати Ізраїль. Пане Володимире, по-перше, згадуючи, що говорив Реджеп Таїп Ердоган в
Стамбулі, так зовсім нещодавно, здавалося, що він взагалі ні з ким, ні з яким представником не те, що Заходу, а взагалі представником релігії християнства буде зустрічатися. Тому що ось-ось, і здавалося, оголосить війну мусульман проти християн. Зараз бачимо, що має бути зустріч, і не відмовив для Блінкена у цій зустрічі. Отже, по-перше, чого таким чином добивався своїми промовами Ердоган, хотів собі набити ціну, чи просто зопалу це сказав. І чи вдасться Блінкену про щось домовитись, і про що будуть домовлятися з таким зухвалим і впертим Ердоганом? Ну, щодо зухвалості, знаєте, одна річ – демонстрація зухвалості в публічних виступах. Ердоган, як ну, деякі вважають, ну, спостерігачі, це хто давно спостерігає за його політичною кар'єрою, за його виступами. От я нещодавно розмовляв на цю тему з деякими нашими дипломатами, які пам'ятають його виступи, коли він приїжджав в Україну, ще в часи Януковича навіть. Я сам був на там виступі цьому в Ялті, це ще було в 2012 році. Ердоган любить виступати гучно, емоційно, жорстко, і він в процесі виступу може навіть, знаєте, так, в запалі виступати, він сам себе накручує. Він любить емоційні виступи. От той виступ, який ви цитували, там же ж натовп зібрали своїх прихильників. Це був виступ підготовлений, але для своєї аудиторії, для своїх прихильників, це такий певну міру мобілізаційний виступ. Ердоган на цьому виступі, який був безумовно не тільки на внутрішню аудиторію спрямований, але й на мусульманську глобальну аудиторію. І Ердоган отаким полум'яним, палким виступом, де критикував і США, і Ізраїль різко критикував. Він хотів продемонструвати себе лідером мусульманського світу. От я думаю, що це був головний посил. Але Ердоган, от ви сказали, там зухвалість. Ердоган завжди, одна річ, на виступах публічних, от таких мітингових виступах. Інша річ, Ердоган як політик. Він може бути жорстким політиком, але він вміє домовлятися. І з Росією, і з нами одночасно. Може критикувати США і домовлятися з США, шукати компроміси. От зараз, я думаю, головна мета візиту Блінкена після цієї промови Ердогана. Дехто взагалі вважав, ну ще трошки Ердоган зараз війну розпочне проти США і проти Ізраїля. Але Туреччина не вийшла з НАТО, не розірвали дипломатичних стосунків навіть з Ізраїлем. Посла відкликали. Ну, зараз це модно серед мусульманських країн у зв'язку з подіями в Палестині, точніше в секторі Газа. Але не розірвали дипломатичних стосунків, незважаючи на таку полум'яну промову. Нафту азербайджанську через територію Туреччини продовжують постачати в Ізраїль і так далі. Да, але Блінкен, я думаю, буде доносити до Ердогана поради, що все ж таки от цю риторику, агресивну конфліктну риторику, трошки треба знизити. Градус цієї риторики понизити треба. Я думаю, що будуть домовлятися про те, як поступово, крок за кроком, знімати напругу от на Близькому Сході. Я думаю, такі самі поради, просто по, ну, трохи в інших питаннях, були і до ізраїльського прем'єра, з яким Блінкен нещодавно зустрічався, був візит до Ізраїля. Я думаю, що мета США і мета Блінкена зараз поступово зменшувати напругу, не дати цьому конфлікту розпалитися, ну, щоб, ну, дійсно напруга стала ще більшою. Утримати хоча б під контролем, а потім поступово знімати цю напругу. От в цьому головна мета цього візиту. Пане Володимире, ще ж таки всього треба багато обговорити, а в часі дуже обмежені. Однак, ми пам'ятаємо, що Ердоган, ну, все, що захотів, отримав, і важелі правильно використав, коли спілкувався із шведами та фінами, коли вони просили вступу у НАТО. Він здобув, ну, мені здається, максимум з цієї події. Що цього разу буде просити? І вимагати, ну, до речі, я думаю, що він же й просив не тільки, ну, він просив, він вимагав. І у шведів, і у фінів він вимагав. Ну, це стосувалося курдської теми, перебування курдської опозиції на території цих країн, їх активності і так далі. Але там же були переговори з США. І США впливали на Туреччину. Я думаю, що от це теж буде зараз і в розмові між Ердоганом і Блінкеном. Постачання літаків.
Він хоче те саме, що і ми хочемо від американців. Ми в 16, він там трохи інше, але в 35, теж. Так? І домовності певні по зброї, ну і по деяких інших питаннях двосторонніх стосунків. Тому да, там будуть безумовно домовлятися. Ердоган дуже хитрий в цьому сенсі. Він же східний політик, східний лідер. Тому він може публічно критикувати, а потім він буде домовлятися, де буде і вимагати, і одночасно говорити про певні компроміси. Чудово. Маємо ще трішки часу для обговорення останньої заключної теми на сьогодні – для посилення економічних і культурних зв'язків між сторонами. Естонія вирішила дозволити Тайваню відкрити в себе представництво без дипломатичного статусу, але країна продовжує дотримуватись політики одного Китаю. Це випливає з коментарів міністра закордонних справ Естонії Маргоса Цаккане за підсумками засідання уряду 2 листопада, опублікованих на сайті МЗС. Увагу на ці слова звернуло агентство Associated Press. Міністр пояснив, існує низка країн, зокрема США, які підтримують неофіційні відносини з Тайбеєм або дозволяють відкривати в себе його економічні чи культурні представництва. Міністр додав, що Естонія хоче узгодити свою нинішню політику щодо Китаю з політикою 27 держав-членів ЄС, які вбачають у Пекіні партнера, конкурента і суперника. Трішки часу маємо. Опосередковано, пане Володимире, це така собі легітимізація Тайваню, визнання Тайваню. Чи стане це трендом в майбутньому і якою буде реакція, чи буде взагалі реакція пана Сі? Тому що ми розуміємо, де Китай, а де Естонія, однак, можливо, якийсь упереджувальний крок треба зробити. Ну, буде не реакція пана Сі, буде реакція Китаю. Китай на це реагує жорстко. Я думаю, да, будуть попередження, можливо, трохи згортання якихось контактів з Естонією. Але, ну, я так розумію, ну, у Естонії там немає якогось широкого співробітництва з Китаєм. Але от тут, мені здається, з одного боку, Естонія трошки в менших масштабах і обережніше повторює те, що зробила Литва. От Литва, незважаючи на критику Китаю, на певне охолодження стосунків з Китаєм, пішла на зближення з Тайбеєм. Суттєве зближення. Чому це естонці роблять? Ну, можливо, вони побачили в цьому, ну, певні зиски для себе. Моє припущення. Оскільки Естонія є одним з лідерів, країна маленька, але вони одним є з лідерів в IT-індустрії, в сучасних технологіях. Тайвань, нагадаю, один з лідерів виробництва чіпів. Вони просто глобальний світовий лідер. В п'ятірці компаній, які є лідерами в цій галузі, три тайванські компанії. От я думаю, що тут є економічні інтереси. Йдеться ж про економічне представництво в першу чергу. Тому, да, певні політичні мотиви, ну, як і США, Європейський Союз, демонстрація того, що, да, ми підтримуємо політику двох Китаїв, одного Китаю, да, ну, визнається КНР як Китай, але в той же час проти того, щоб були якісь жорсткі агресивні дії проти Тайваню. І одночасно, я думаю, що будуть реалізовуватися економічні інтереси Естонії в стосунках з Тайванем. Питання щодо тренду. Чи стане це таким собі флешмобом? Коли... Я не думаю, що це стане таким поширеним трендом. Зокрема, і на Заході не будуть, я б сказав так, занадто активізувати цю тенденцію, тому що це може викликати, ну, реакцію Китаю, конфліктну, жорстку реакцію Китаю. Зараз це не потрібно. Навпаки, треба знімати напругу, і от саме на це буде спрямована зустріч між президентом США Байденом і лідером Китаю Сі Цзіньпіном, яка має от найближчим часом в середині листопада відбутися. Так що, ні, ця тенденція не буде зараз помітною, але, тим не менш, деякі країни можуть робити такі кроки, якщо вони будуть бачити в цьому для себе політичний і економічний сенс. Розуміючи рівень підтримки з боку США, саме Тайваню, і розуміючи, що США є стратегічним партнером України, якщо стане вибір, пане Володимире, якщо таке, давайте пофантазуємо, відбудеться, на чий бік ставати? До прикладу, співпрацювати з високотехнологічним Тайванем для того, аби мати якісь здобутки технологічні в Україні, чи не будити дракона китайського? Ні, ми не можемо і не будемо сваритися з Китаєм. Це точно, але ставлення до Китаю у нас обмежене в зв'язку з тим, що у Китаї такі активні, тісні стосунки з Російською Федерацією.
Ми будемо тримати баланс, сваритися з Китаєм не будемо. Ми не будемо зараз активізувати стосунки з Тайванем, але Україна, як США і Європейський Союз, категорично проти будь-яких агресивних дій проти Тайваня. Тому що ну, ми розуміємо, що Тайвань може опинитися в такій самій ситуації, як опинилася і Україна минулого року, коли Росія на нас напала. Тому ми категорично проти того, щоб війна, військові інструменти використовувалися як інструмент для розв'язання політичних проблем і протиріч. От такою приблизно буде позиція України. Я чому питаю, пане Володимире? Дуже багато зараз хейтерів з боку різних користувачів різних соцмереж. Чому Україна так яскраво виражено підтримала Ізраїль? Ну, чому питають? Тому що, ну, начебто, колективний південь образиться і в нас із ними взагалі не заладиться. У нас буквально хвилина. Можете пояснити, чому добре, бо підтримали, або чому погано, бо підтримали? Дивіться, ми продемонстрували солідарність з народом Ізраїлю, де, до речі, багато є вихідців з України, коли Хамас напав, по-звірячому, терористично напав на містечки в Ізраїлі. Ми через це пройшли. Тому ми співчували і підтримали Ізраїль. Але коли голосувалася резолюція в Генеральній асамблеї ООН, ми утримались. Як і багато європейських країн, більшість країн Великої Сімки. Чому? Тому що там не було засудження в резолюції Хамасу як терористичної організації. З іншого боку, ну, замало було тільки закликати до припинення вогню. Ми зайняли достатньо гнучку позицію, от як і більшість європейських країн. Тому от ми сваритися не будемо з країнами глобального півдня, але ми підтримуємо право Ізраїля на оборону. Але воно має бути відповідальне, безумовно, так, щоб не було людських жертв. Але солідарність, підтримка правооборони Ізраїля, так, і одночасне збереження стосунків з країнами глобального півдня. Зрозуміло. Пане Володимире, дякую за те, що так просто на пальцях пояснили усі важливі речі, які зараз бачимо на геополітичній мапі світу. Дякую, що долучилися. З нами на прямому зв'язку був Володимир Фесенко, політолог. Дякую, до побачення.